Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал, переможемо разом. У відповідь тижневі обстріли по Україні. У неділю 20 жовтня вибухи в Останкіно та Кремлі. Знову удари. За останній тиждень дрони успішно атакують телевежу, від якої залишилася лише назва. Все телекомунікаційне обладнання згоріло. Крім того, вибухи лунають по усіх 4 аеродромах Москви. Літаки намагаються злетіти, працює ППО по радарах. Понад 236 повітряні цілі. У москвичів паніка. Такої атаки вони ще не зазнавали. Втім, ЗМІ та телеграм-каналам заборонено про це писати. Після Курську будь-яка публікація із скаргами на владу чи скаргами на війну або закликами припинити війну карається 10 роками. Люди тепер мовчатимуть, навіть якщо прилетить в їхній будинок. В той же час сам Кремль евакуюють, пише телеграм-канал «Топор помсти». Горять аеродроми, страшна пожежа поблизу Курських та Ростовських АЕС. Горять склади на територіях Атомок, які там розмістили росіяни. Біле світло, понад 200 загиблих за ранок. Сама ж Росія використовує терор як інструмент тиску, як на населення України, так і на міжнародних партнерів. На противагу цьому ЗСУ б'ють тільки по військових об'єктах. Основна мета – домогтися припинення бойових дій, що дасть змогу країні-агресору виграти час для перегрупування своїх військ. Про це заявив речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Такого обстрілу масованого з використанням комплексів С-300 Миколаєва в ніч на 15 жовтня після 2022 року, напевно, і не було. Повернули таким холодним душем із загибелю людей і з пораненими людьми у історію 22-го року. Також обстріли Одеси, портової та припортової інфраструктури. Усе це пов'язано з тим, щоб навіть в умовному тилу створювати вогнища напруги, тримати наші сили протиповітряної оборони в постійній напрузі, сказав він. Як він зазначив, російський терор проти мирного населення – це також спроба вплинути на партнерів України. Тобто атакувати мирне населення, відкрито займатися терором – це не стільки, напевно, для українців, хоча спроба впливати на наш внутрішній фронт з боку Росії є постійно, а й спроба вплинути на наших партнерів. Тим більше напередодні того, як президент поїхав представляти план перемоги. Тобто спробувати вплинути на наших партнерів із закликом «Зупинімо війну на тих рубежах, які є сьогодні». Ми вам обіцяємо, що цілком імовірно, не будемо обстрілювати та готові про це говорити, хоча безпосередньо Росія заявляє абсолютно протилежне, наголосив Братчук. За словами спікера УДА «Південь», Росії необхідне припинення бойових дій, щоб виграти час для перегрупування військ. Тому терор та інтенсивність бойових дій на сьогодні – ті інструменти, якими Росія намагається впливати на наше суспільство, на наші сили та на наших партнерів, підсумував Сергій Братчук. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!